Окей, всім привіт. Ми зараз скоро почнемо. Там в когось вирішив оновитись Google Play. Я думаю, це буде швидко. З вами, власне, Крінчтатор. І поки ми всі добігаємо, я розкажу, що ми і хто ми. Сьогодні ми читаємо для вас третю дію п'єси Микола Коліша «Мина Мазаєва». Займається у нас десь приблизно годину. Під час всього цього дійства, називаємо це так. І коли ви будете слухати його в записі, ви можете задонатити на ЗСУ в нашому профілі в Твіттері та в описі відео на Ютубі. Пізніше буде там запис. Є посилання на Монобанку. Минулого разу ми зібрали 5835 гривень. І все це завдяки вам. І вони всі були відправлені пані Кшисі Федорович на Mavic для 93-ї. Це в когось ремонт? Що це було? Андрій, це твої німці? Це бус моркець. Вибачте, в мене тут хворий бус. Який жах. Це просто звучало як ремонт, реально така дрель прямо. Він вишморкався за Україну. Я не хочу нікого переривати. Висморкався за Україну, все, успокойся. Андрій, а давай ми викинемо буса змовців і дамо Діану. О, Бо так, Діана нам давай. потрібна. Так, є. Отже, ми Так це не зупинились на через тен. мене, ще це не через А деяких там все мій. одно обмеження на мовців, так що не вимахуйся. Я виконав та. Отже, ми зупинились на донатах. Алло, дайте їх розкаже. Отже, ми зібрали 5035 гривень, які всі прийшли на Mavic Кшисі для 93-ї бригади. Ми дуже дякуємо за кожен донат, бо донат він як пісюн, маленьким не буває, як казав Макс Щербина. Окрема подяка двом панам Володимиру Манушко та Павлу Качмару. Він ж у Твіттері пан Качка. Скільки вони задонатили? Більше 10 гривень, а тим, хто донатить більше 10 гривень, ми дякуємо в просторі і робимо потім окремий твіт подяку з цитатою та за згадкою їхнього профілю. Тому, якщо ви донатите, не забувайте вказувати в коментарі ваш профіль. А за донат від 300 гривень і до 1000, відповідно, ми в трейді під цим простором постимо цитату з вашим ім'ям, яке бачимо в Монобанці. Отже, донайте, ми це все передаємо на ЗСУ і буде більше мертвої русні. Я не знаю, яка вам ще мотивація, в принципі, потрібна. Отже, нас вже всі добігли, я так бачу. Так, добігли всі. Микола Куліш, Мина Мазайло. Зараз ми читаємо третю дію. Перша та друга дія є на нашому Ютубі. Ви там можете на нього підписатися, лайк поставити і таке все інше. Нагадаю вам дійових осіб. Щоб ви не перелякалися, що тут взагалі відбувається. Отже, Мина Мазайло, харківський службовець середніх літ. Лина Келина Мазайло, його дружина. Рина Мокрина Мазайло, їхня дочка. Макій Мазайло, їхній син. Уля Росохина, подруга Рини. Матрона Розтругуєва, вона ж тітя Моті. Сестра Лини з Курська. Тарас Мазайло, брат Мини з Києва. Баронова Козино, вчителька правильних произношень і російської мови. Тертика, Аренський, Губа, комсомольці, друзі Мокі. Друга дія закінчилась на тому, що до сім'ї Мазайлів приїхали в гості тьотя Мотя з Курська та дядько Тарас з Києва. Отже, третя дія. Таня, ти замючена, якщо ти щось говориш? Ой, сорянчик, в мене пропав інтернет на секунду. Буває. Отже, третя дія. Третього дня Рина зустріла Улю на порозі. Ой, Улю, ой, тільки Улю, настає вирішальний момент, вирішальний, ти розумієш? Зараз у нас буде дискусія, чи міняти прізвище, чи ні. Тьотя Мотя викликала Моку на дискусію. Уля до люстра, як жадобна до води. Що ти кажеш? Рина до Мокієвих дверей, то до Улі бігаючи. На дискусію, ти розумієш? А Макій не дурень, напросивши комсомольців. Ти розумієш?
Що з цього вийде, я не знаю. Мабуть, жах, жах і тільки жах. Добре, хоч з дядьком посварився стрічку. За якийсь там стиль чи що, ти розумієш? От самого ранку гризуться. Вузьколобий націоналізм. Шовінізм усе це. Не шовінізм, бельбаси, а наше рідне, українське. Як у тебе з ним Улька питає? Невже ще й досі не прикохала? Невже нічого не вийде? Невже тітя Матя правду каже, що тепер Макія і взагалі мужчину лише політикою можна обдурити? Нічого подібного. Ах, Рино. Що, Люню, що? Що? Ти знаєш, як по-українському кажуть? Ночью при зв'язках не спиться. Ну? Зорію. Правда, прекрасно звучить. Це ж ти до чого? Та невже ти... Невже ти, Улько, замість закохати Макія, ти сама на ідіотку закохалася? Уля зашалілася. Ні, ні. Як ні, коли ти сама кажеш, що вночі не спиш, зорієш уже? Чи як там по-українському? Та ні. Признавайся, Улько, щоб я по-дурному надії не плакала. Та мені скажи, прикохаєш ти його? Одвадиш від українських усяких дурниць, пригарниш його на свій, тобто на наш бік. Улю, ти вчора з ним гуляла? Ну невже нічого не вийшло? Олюню, ще раз молю і благаю. Благаю, Олько, розумієш? Уговтай моку. Ні, ласкаві, голости, укохай. Ну, коли так не береться, припусти його до себе ближче, зовсім близько, припусти до всього, розумієш? Серйозно? Та бо та й серйозно. Тільки так, щоб не стала жінкою, а так на межі його паси, на межі. Затьоманімо голову, захмели, щоб як п'яний ходив, щоб ідіотом ходив. А знаєш, Рино, жінка по-вкраїнському дружиною зветься. Ну? І знаєш, дружина – це краще, як жінка або супруга, бо жінка означає родяще, супруга ж по-вкраїнському пара волів, а дружина – ось послухай, рекомендую, моя дружина або моя ти дружиненько. Рина вже не знала, що їй казати на таке Улине безглуздя. Ну, бачу я. Або в українському одружитися з нею. Це ж не те, що женіться на ній, розумієш, Ринуську? Одружитися з нею, чуєш? З нею. То чується зразу, що жінка рівноправно стоїть поруч з чоловіком. Це краще, як женіться на ній, ти чуєш? На ній, на! Дуреля ти! Чи одружиться хто з тобою, чи жениться на тобі. Однаково будеш не на і не поруч, а під. Під, ідіотко. Та це ти вже, я чую, одмока набралася? Бачу, він тебе, а не ти на такі фантазії навів. Чую, він тобі такого не казав, такого не читав. Ні, Ринко, я вже сама про це вичитала. Сама? Уля одна і в другу кімнату. Побігли. З Мокієвих дверей задом вийшов дядько Тарас. Нехай ми шовіністи, нехай. Проте ми російщини в нашій мові ніколи не заводили. А ви що робите? Що ви робите, га? Є слово своє, універсал, а ви маніфеста заводите. Є слово УНР, а ви УССР пишете. Га? Га? Рідне слово пристрій ви на апарат обернули. А забули, як у народній мові про це говориться? Що без пристрою і блохи не вб'єш. Забули. А ви думаєте апаратом, га? По газетах читаю, слово просорушка на шеретовку править. І це така українізація, питаєте, а? Самі ви ще не шеретовані. І мова ваша радянська не шеретована. Нашеретували, наварили просяно пшеничної досить, аж солодом узялися. Засолодились, дядю, годі, не заважайте. Тепер треба і заліза кувати, і сталі стругати, самовинний апарат. З якої ви свою югосталь віддали? Шовінізм. Зачинивши двері, пробив дядькові носа. От такої несподіванки, от такої образи дядько аж ногами затупав. Га, ну питаюсь, га? Таня замітилась.
Війшли тьотя Мотя в новому платі, Мазейлиха, Рина, Уля. Дядько Тарас не помітив їх. Українізатори, а чого б головного командувателя війська України та Криму на головного отамана або й на гетьмана не перекласти? Хіба б не краще виходило? Здрастуйте, козаки, здоров був, пане головний отамане, або й гетьмане. Побачив тьотю Мотю, Мазейлиху і дівчат. Це я у його питаюся. А чому б ще вам кажу нашого головного командувателя України та Криму на головного отамана або й на гетьмана не перевести? По їхньому, бачите, краще виходило. Здрастуйте, товариші козаки. Здоров, здоров, товаришу головний отамане. Чули таке? Та як вони сміють до наших козаків, як до своїх товаришів, звертатися? О, а я ж про що кажу? Увійшов Мазайло, за ним баронове козино. Та ще й по-українському. Всі козаки говорили по-руському. Донські, кубанські, запорозькі. Тарас Бульба, наприклад. Хто? Тарас Бульба, Остап і Андрій. А я й не знаю, як дозволив наш харківський наркомос виступати їм і співати по-українському. Та ще й где? У городській опері. Це ж та просто безобразія. Тарас Бульба. Бульба Тарас. Остап, Андрій, га? Що? Говорили по-московському. Що з вами? По-московському, а? А ви думали по-вашому, по-хохляцькому? Тарас Бульба, та ніколи в світі, тільки по-вкраїнському, чуєте? Виключно по-вкраїнському. Этого не може бути. Га? Этого не може бути. Доводи. Доводи, пожалуйста, доводи. Да этого не може бути, потому что этого не може бути никогда. Задзвонив дзвоник. Рина затулила рукою рота тітці, другою дядькою. Ой, це комсомольці прийшли. Отак ви скоро скажете, що й Гоголь говорив, що й Гоголь ваш. Він не говорив, але він, ну, боявся говорити. Він наш. Пішли. Увійшли комсомольці. Один з Текою, другий чубатий і міцний з футбольним м'ячем, і третій маленький, куценький з газетою. Роздивились. Так, обставинки суто міщанські. Чи варто ув'язуватись? Парень просив, треба помогти. Той, що з Текою, подивився у люстро. Зробив серйозну міну. Та то Хошатемка, зміна прізвища. Та хай собі міняй хоч на Аристотелів, нам що? Радвлада не забороняє, навпаки, потурає. Та й причина мене цікавиться ніколи. Той, що з м'ячем, постукотів пальцем у лоб того, що з Текою. А Ремський, навіть Козьма Прутков сказав, дивись у коріння речей. Той, що з газетою, теж постукотів. І собі в голову колись що кажеш. Зміна прізвища у міщанина. Це ознака здвигу у його ідеології. Раз, і дізнатись про причини. Нам буде корисно. Два. Увійшов Мокій. Не вже прийшли. Спасибі. А я, бачите, заховався тут своєю кермовою. Сиджу слово саме дані вночі та перебираю потужно, вивчаю забуту і розбиту, і все ж таки яку багато прекрасну нашу мову. Кожне слово, щоб не пропало, знаєте, щоб пригодилось воно на нове будування. Бо, знаєте, вивчивши мову так-сяк, нічого з неї прекрасного і цінного не складеш. От сідайте, зараз почнемо. Пішов. Занадто захоплюється мовою. Боліє. Питання чого? А того, що ти не болієш нею і тільки псуєш. Партія пише, пише. Візьміться, хлоп'ята, за українську культуру. Не бузіть з мовою. А ти що? Ще й досі комсомольця України не переплатив. Парню треба помогти. Парня треба витягти. І я вам знову нагадаю про те, що можна донатити нам на банку, якщо вам подобається, що ми тут читаємо. І ми потім передамо це твіттерським різним класним людям, які допомагають різним бригадам. І ще ви можете підписатися на наш твіттер, на наш ютуб, полайкати і розказати про нас вашим друзям. Продовжуємо. Увійшли Мокій, тітка, дядько, Мазайло, жінка, баронова козино, Уля. Так от,
Мої товариші-комсомольці прийшли. Той, що з м'ячем, підморгнув своїм і вдарив м'ячем о підлогу. Баронова здригнулася. На дискусії чи що? Виступила вперед тьотя Мотя. Просимо, товариші, молоді люди комсомольські, просимо сідати. Ах, я завжди казала, кажу і казатиму, що якби мені років 10 скинути, я б сама вписалась у комсомол. Ух, і комсомолка б з мене вийшла, ух. Повела під плечем, підскочила. Чуєш, Аренський? Чудове прізвище. Ах, господи, чула? Аренський. Той, що з м'ячем, і куценький, зачувши це, порекомендувались. Так. Тертика. Губа. То ідеально. Куда? Пиздець. Не туди воюєм. Інаксектабель. Театр, блядь. Так, перерва на крінж закінчилась, продовжуємо. Той, що з м'ячем і куценький, зачувши це, порекомендувались. Тертика. Губа. Баронова кузина здригнулась, мов від електричного струму. Як? Іван... Тертика, вдаривши м'ячем об підлогу. Іван Тертика. Баронова козино здригнулась. Микита Губа. Баронова козина зблідла. А вибачте, а ви часом не з тих Тертик, що Максим Тертика? Так, батько мій Максим. Був на Запоріжжі курінним отаманом. І тепер на Запоріжжі, та тільки він робітник-металіст, і отаманом він не був. Та ні, курінним отаманом Переяславського куреня, славного війська Запорізького низового на початку 17 століття. Та ні, не знаю такого. Дуже жалко. Тьотя зацокотіла каблучкою об графин. Ну так давно я прочитала, щоб ви знали, товариші, одну дуже інтересну книжку. Я прочитала всю книжку, і в тій книжці прочитала буквально все, що було написано і надруковано в тій книжці. Ну, прям буквально все. А найбільше я прочитала, щоб ви знали, таке глибокодумне місце. Жизнь – то єсть все. І оце воно мені зараз чомусь згадалося. Жизнь – то єсть все. Да. Трошки задумалась, покивала головою. Жизнь – то є все. Пропоную товариші обрати президію. Гадаю, у годі буде одного председателя. Заперечень нема-нема, кого? Тьотю Мочу, тьотю Мочу! Просимо, просимо! І просила ж я, ще вчора просила, щоб мене не вибирали. Жизнь – то є все. Заперечень нема-нема, ну прошу до порядку. Зацокотіла каблучкою. Ну, громадяни, товариші, а ще краще, простіше, мої вимилі люди, руські люди, їй-богу. Бо всі ми перш за все руські люди. Давайте всі гуртом помиримо рідного сина з рідним батьком. Помилимо, по-хорошому, їй-богу. Зачувши такі слова, Тертика і Губа скинулись очима, лукаво перемигнулись. Тертику! Баронова козина здригнулась. Що? Тертику на голову пропонуємо ми. Баранова козина здригнулась. Позвольте, як це так? Адже на голову мене вже вибрано. Принаймні, заперечень не було. Ну, милі ви, мої люди, невже ви мені не довіряєте? Мені, Матрьоні Розторгуєві, Скурська. Просимо проголосувати. У вас то, милі мої, пошана до руської людини нарешті до Курська єсть? Єсть, та не всякому хтось Курська, і честь. Тертика прибив м'ячем. Не всякій тьоті Моті. Будь ласка, я зголосую. Хто за Тертику на голову? Будь ласка, 1, 2, 3, 4. Струмила гострі свої очиці, ну? Дядька Тараса. Ну? Не стих, Тертик. Утримуюсь. Уля, що весь час дивилась на Макія, піднесла й собі за ним руку. Улько,
То що? Ой, помилилась. Чотири. Хто за тетю Мотю на голову? Один, два, три, чотири. Хоч то і є така приповідка, як є то іспані старій честь. Проте утримуюсь. Улько, та ти що? Уля піднесла руку. П'ять, більшість. Будь ласка, хотіла по-милому, по-хорошому, а тепер... Грізно затокотіла каблучкою. Пожалуйста, дискусія починається. Дискусія починається, і слово маєш ти, Моко. Я? Ти, пожалуйста. Чого я перший, а не ви? Або папа? Не я ж вас викликав на дискусію, а ви мене? Слово маєш ти. Чому я? А тому, милий, що коли твій рідний батько заснував у власній квартирі своїм коштом, можна сказати і до газети написати, соціалістичного лікнепа правильних произношень, ще й до того вигадав електричну мухобійку, то за таку прекрасну ініціативу, за такий масштаб, за те, що він прагне стати ну просто порядочним чоловіком, ти хотів його... Утопити в криницю. У сепаратній криниці. З новим прізвищем. Із заксівським прізвищем. Попався, матню. Із руською хрестоматією Овчинникова. Ага, так ви он що? Так ви он я? Гаразд. Забираю слово. Я забираю слово. Я. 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 Ти. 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 Тетя посокотіла каблучкою. Я сказала, пожалуйста, слово імеє Мокій. Саме тепер, коли нам до живого треба, заснувавши в нас український лікнеп, перевести скоріш загальномовну, запізнену холодну гору на перший ступінь української грамотності, тоді на другий ступінь грамотності, потім на до Інституту культури, щоб ми наздогнали, щоб ми перегнали стару європейську... Буржуазну. Буржуазну культуру, щоб ми вийшли скоріш на високості, щоб ми вийшли... вийшли на високості національна інтернаціональна руської тертика міцно м'ячем інтернаціональної на високості інтернаціональної культури перший повстаєш проти цього ти, буржуй. Папо, вибачте, засновуючи в нас на холодній горі замість українського ліпкнепу якогось інститутика старих класичних дам за програмою «На горі гусі гігочут, под горою собаки гавкають, Сиктивкар якийсь», та вигадуючи електричну мухобійку, от якої не менше в нас мух навіть і зимою. Дайте мені слово. Слово. Води, води. Мазилиха налила і дала йому води. Поки він пив, тьотя увірвала Мокієву промову. Хватить. І скажи нарешті, Моко, невже ти не русський чоловік? Я українець. Так а українці що, це не русські люди? Не русські, я спрашиваю. Не такі вони, як всі росіяни? Вони такі ж росіяни, як росіяни-українці. Тоді я не розумію, що таке українці? Хто вони такі? Євреї, татари, армяні? Пожалуйста, скажіть мені, кого у вас називають українцями? Пожалуйста. Українцями звуться ті, хто вчить нещасних службовців так званої української мови. Не малорусики, і не Тарасу Шевченківської, а української. І це наша малоросійська трагедія. Вони такі? Какої нації люди, спрашиваю? Частина. Наші малороси, себто руські. Ну? А частина, з'явіть собі, галичани, себто австріяки, що з ними ми воювалися 1914 року. Подумайте тільки, подумайте. Я так і знала, що тут діло нечисте.
Так от вони хто, ваші українці. Тепер я розумію, що таке вкраїнська мова. Розумію, австріяцька видумка, да? Зрозуміла, слава тобі, Господи, та жаль тільки, що задом. Та тому вже 332 роки, як написано першого слов'яно-руського словника. Розгорнув свою записну книжку. Ось, я нарочито записав собі, бо я все таке собі записую. Надів окуляри. Ось, поросята на базарі, поруб 30. А чоботи в церкопі 27 карб... Ні, ось воно. Найперший слов'яно-український словник 1596 року Лаврентія Зизанія Тустановського. Глаголю – мовлю. Житниця – клуня. Заутреннік – снідання. Сиджу – будую. Злак – паша. Месть – помста. А у вас тоді був писаний словник? Був, питаюся? Дайте мені слова. Мені слово. Мені? Я ще не скінчив. Галичина наша, українська земля, і галичани – наші брати-українці, які хоч і рвали од нас, а нас одних, і поділили по збручу. Слово даю мені. А твоя теорія, що українська мова є австріяцька видумка, була теорією російських жандармів і царського міністра Валуєва, а ти є валуєвська падла, валуєвський асистент, народ гніль. Крапка. Мазайло, взявшись за серце і заплющивши очі, немов прислухаючись. Нікому не вірю і не повірю, нікому в світі, лише йому одному. Кому? Серцеві своєму, бо воно ось перечува, що нічого з вашої українізації не вийде. Це вам факт. А якщо і вийде, то пшик з бульбою на східному кордоні. Це вам другий факт, бо так каже моє серце. На Білорусь ми готуємо напад. Це значить, воно у вас хворе. Оце є факт. А наші всі пролетарські органи, в першу чергу голова наша, партія, навпаки, передчувають і реально знають, що вийде. Тертика м'ячем. То є капітальний факт. Ви це серйозно ли по-окраїнському? Тертика бахного м'яча. По-більшовицько-українському. М'яч ударився об тьотю. Ой! Простіть, мадамко, я не хотів цього. Це сам я якось вирвався і бузонув вас. Тьотя, утимившись до люстра, до тертики. Посмотрите, я вся стала біле! Та вибачте мене, ви до цього була біла. Ну я не испугалась, нет, і не испугаюсь. Хоч селітру шпурляйте, не испугаюсь. Пожалуйста, пожалуйста! А я не повірю вам. Не повірю. І тобі, Мокію, раджу не вірити українізації. Серцем перечуваю, що українізація – це спосіб робити з мене провінціяла. Не давати мені пройти на вищі посади для руських людей. Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. Попереджаю. Провокація. Хто стане нищити 20 мільйонів самих лише селян-українців? Хто? Ще скажіть, що це буде якийсь божевільний грузин. Разве селяне – це українці? Селяне – це мужики? Да, наші селяни, не українці. Слово мені! Слово або хоч води, бо я не можу більше терпіти. Став пити воду і захлинувся. Невже ви справді не вірите? Не вірю. Радянській владі не вірите? Партії? Мазайло замість відповіді став пити воду. Наші селяни не українці, га? Та тому вже тисяча літ, як вони українці. А їх все не визнають за українців. Та після цього ідіот не видержить, не тільки я. Вимагаю слова! Слова мені! Тьотя Мотя владно затокотіла каблучкою.
Слово маю я. Теж захвилювалася, випила води. Милі єви мої люди, яка у вас провінція? Ах, яка провінція? Ой, яка ця темнота. Про якусь українську мову споряться і справді якоюсь чудернацькою мовою це балакають. Боже, господі, у нас в Курську нічого подобного. Скажіть, пожалуйста, у вас і партійці все балакають цією мовою? Да. Балакають так, що мене вже люди перестали розуміти. Мене українця з діда-прадіда. Так, і партійці, і комсомольці. Ой, не понімаю. Тоді у вас якась друга партія. У нас в Курську нічого подобного. Нічого подобного. Всі говорять русським язиком. Прекрасним московським язиком. Жаль тільки, що нам її потрошки попсували євреї, що їм тепер її дозволено жити у Курську. Та не про це, мої милі, я взялася вам казати. Дуже жалько, що вас не ставить в театрі ні Турбіних. Я виділа в Москві. Ах, мої ви милі. Дні Турбіних. Це ж така розкіш, така правда, що якби ви побачили, які взагалі осуржні, огидливі на сцені ваші українці, ви б зовсім оцуралися цієї назви. Грубі, дикі мужлани. Телефони спортилися, так ані... Трубку чоботом почали лагодити. Об стіл, бах, бах, ідіоти. І хоч би один путній, хоч би трішки, ну, пристойний був. Ні одного. Ви розумієте? Ні одного. Всі як один, дикі і жорстокі. Альошу, милого, благородного Альошу вбили. Та що і як убили. Якщо б ви, господство, знали, яка це драматична сцена, коли Альошина сестра довідується, що брата її вбито. Я плакала. Ой, і тобі, Мойко, після цього не сором називатися українцем? Не сором поставати проти нового папиного прізвища? Давнях Турбіних, Альоша, ти знаєш, як про українізацію сказав? Все це туман, чорний туман, каже, і все це минеться. І я вірю, що все це минеться. Зостанеться єдина, неподільна. Що? СРСР. Баба з кованим носом. А якщо б ви знали, якою огидною, репаною мовою вони говорять на сцені, невже й ваші українці такою мовою говорять? Ужас. Жах. До речі, невже правда, що акушерка по-українському попоріска? Попоріска. Невже адвокат по-вашому брехунець? А на лампу ви кажете лямпа, а на стул стілець. Стілець. А як по-вашому, по оному, вище поіменованому, не по безвозмездно у французів благоприобретеному, а по істину по-рафейському, як буде акушерка? От по-нашому повитуха, а по-вашому як? Акушерка? Нічого подібного. Акушерка – слово французьке, адвокат – латинське, лямпа – німецьке. По-нашому білет, квиток, а по-вашому як? Білет. А дзуцьке – білет, слово французьке. Думаєте, комод – ваше слово? Гардина, кооператив або вагон? Матерія. Думаєте, ваше слово? Овальний, роза або машина? Навіть гармоніка, і то не ваше слово. Шовінізм. Нехай шовінізм, проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена. Коли на те пішло, то поважимо, поважи згаданому, через позаяк додатково порепаному. Як буде комод? Одіжник. Нічого подобного. Комод і по-нашому. Да-да. Я з вами абсолютно згоден. А кооператив? Вагон? Кооператив? Кооператив? Підождіть, я придумаю. Так і буде. Кооператив. Ага, так і ви крали. Хоч і крали, та не ховалися. Украли у німців лямпу, кажемо лямпа. А ви її перекрутили вже на якусь лампу. Лампа! Ми хоч і крали, но переробляли. Украли у німців штуль, зробили з нього стул. А вам ліньки було й переробити. Украли у німців лямпу. Так усім видко, що крадена. Лямпа. Ви в нас крали.
Ви у нас. Ви? Ви. Ви, може, і крали, та ми тепер не крадемо один в одного. Свої слова робимо. Там октябрь, у нас жовтень. Там совєти, у нас ради. Правда, Ваню? То є факт. Не давайте слова. Там Волховстрой, у нас Дніпрельстан. Правда, Ваню? Капітальний факт. І дуже раді будемо, коли німці за стільця та лямпу візьмуть наші слова. Октябрь, наприклад. І жовтень разом. Тетя каблучкою. Хватит, хватит, я вам слова не давала. Є пропозиція скінчити дискусію. Заперечень нема, нема. Що? Губа аж підскочив. Що? Тертика з мічем націлить. Що? Голосую. Хто за таку пропозицію, щоб скінчити дискусію? Підняли руки Мазайло, Мазайлиха, Рина, Баронова, Козина. Уля завагалася. 1, 2, 3, 4, 4 Голосую за пропозицію з додатком, щоб трохи згодом мені одному слово дали. 5. Хто проти? Порахувала. 4. Дискусію закінчено. Маю пропозицію змінити прізвище Мазайло на інше, більш людське, яке, ну, то придумати його тут же на зборах негайно. І за конкурсом. Умови конкурсу. Хто придумає найкраще прізвище, тому премія. 3 поцілуя. Жінку цілує уподобаний мужчина, мужчину цілує, яка йому подобається жінщина. Рина, Мазайлиха, Баранова, Козина, за ними Уля покрили цю пропозицію оплесками. І що, які-то пропозиції будуть? Маю пропозицію. Прізвище Мазайло не міняти. Навпаки, додати до нього десь загублену, невідомо де, другу половину. Хвач. Баранова Козина здригнулася. А дайте мені слово. Нікого слова, дискусія закінчена. То я ж голосував з додатком. Нікакого додатка. Предложення... Тим часом поміж Тартикою і Губою відбулось нашвидку мімічне на самих мигах засідання комсомольської фракції. Ми, члени КСМУ, обговоривши питання про прізвище взагалі, принципово подаємо таку пропозицію. Ми переконані, що за повного соціалізму поміж вільних безкласових людей поведуться зовсім інші, нові прізвища. Можливо, що й не буде окремих прізвищ. А як? А просто так, що кожний член Великої Всесвітньої Трудової Комуни замість прізвища матиме свого номера, і все. Наприклад, товариш номер 3551. Це визначатиме, що у Всесвітньому статистичному реєстрі його буде вписано як 3551. Що номер його трудової книжки, особистого телефону, аеромотора, кімнати і навіть зубщітки буде 3551. Отже, ми, Іван Тертика і Микита Губа, принципово за всесвітню номерну систему. Але, вважаючи на далеку майбутність цієї системи, ми мусимо до того часу пристати на пропозицію товариша Мокія. Не міняти прізвища Мазайло, тим паче, що воно просте, демократично-плебейське і не суперечить принципам ленінської національної політики. Навпаки, прізвище Мазайло Квач по складах видно трудового походження. Мокієві предки або мазали колеса в колективних походах, або принаймні робили мазниці і квачі, тобто ті речі, що й тепер у народному господарстві корисніші, ніж, скажімо, губна помада. Голосую. Хто за мою пропозицію, себто, щоб змінити прізвище, прошу підняти руку. 1. На себе. 2, 3, 4 Рина до Улі ще не підняла руки. Улько, у мене рука болить. Верет. Який ще верет? Де? От тут, на правій руці. От тут під пахвою. Ліву підніми. Лівою не можу. Що?
Без руки, можна сказати. Скажи так, я за. Скажіть, Улю. Улю, я за. Мила, я, ну скажіть. Я за була, що треба казати. Крім того, не можу. І крім того, мені треба негайно вийти. І рвучко, не спиняючись, вибігла. Пожалуйста, без нього обійдемося. Хто за нашу резолюцію голосує, підніміть руку. 1, 2, 3, 4. А дайте мені слово, бо я, мабуть, буду п'ятий. Тьотя Мотя побачила, що лихо. Вийде 4 на 5. Будь ласка, маєте слово. Дядько Тарас, не поспішаючи, вийняв записну книжку і, заглядаючи в неї, почав. Року 1654-го прибули на Україну посли от 3 держав, що хотіли взяти до себе Україну. От Москви, от турків, от Польщі. Богдан скликав раду. Зазирнув у книжку. Чигирині. Щоб вона вибрала, під чию руку піде Україна. Посли прибули на Україну з багатими гостинцями. Гостинці польські були загорнуті в килим. Турецькі в дорогий шовк, а гостинці московські. Вибачайте. Откликала дядька Тараса по секрету йому. Ти мені тут не крути, краще прочитай ось це. Розгорнула свою записну книжку. Року 1918-го носив у Києві жовто-блакитного, зрозумів? Одійшла. Дядько Тарас голосує за мою. Дядько Тарас раптом откликав тьотю Матю по секрету їй. А ти розуй очі та прочитай ось це. Взяв у свою книжку. Року 1919 носила біло-синьо-червоного. А я скажу, під біло-синім носила червоного, червоний зостався. Одійшла. Скажіть, а ви не з тих губ, що пархим губа бив ляхів 1648-го? Мій батько Пархим бив шляхту року 1920-го. Хух. Так ото я й кажу. Було колись на Вкраїні. Дядько Тарас пристає на мою... Тільки з умовою. Подумай, мино. Подумай, що скажуть на тім світі діди і прадіди наші. Почувши, що ти міняєш прізвище. Задумався, тяжко замислився Мазайло. Схилився на люстро. Мислі, як хмар, як туман, окрили посвілу голову. Окрили, заскакали. Заскакали пороць, забриніла мелодія, ой сів пугач на могилі та й... Пугу! Чи не видно, бува, наших з великого лугу? Хто ви? Я твій пращур і той дід, що надіявся на обід та без вечері ліг спати. Запорожець славний був і колеса мазав, отож і Мазайло Квач прозвало. Як ішли козаки на 4 поля, мазав. Як ішли козаки на 4 шляхи, мазав. Мазав, щоб не пропадала та козацька слава. Щоб по всьому світу дибом стала, а ти моє славне прізвище міняєш. Музика перейшла на скрип. Заскакав другий дід, Чумак, теж з мазницею, з квачем. Як пугу, той пугу. Чи не видно й чумаків край зеленого лугу? Я, твій прадід Василь, що надіявся на сіль, та й без солі ліг спати. Ще з діда Мазайло Квач прозивався і чумацькі колеса мазав. Як кріпіли вони на південь, мазав. Як кріпіли на північ, мазав. А ти моє славне прізвище міняєш?
Заскакав ще третій дід, селянин без мазниці і квача. Я, твій дід селянин Авив, що був собі та жив, мазав чужі вози, бо свого вже не стало, а ти моє славне прізвище міняєш. Десь у далині з'явилась невідома постать з телефоном на аеромоторі під номером 3151. Заскакали, заговорили в гучномовець. Алло, алло, мої предки з Великого Лугу, обміняйте свої прізвища на принципові числа у всесвітній номерній системі. Алло, але, алю, улю. Уля втекла, і я, мабуть, буду 5. Чуєш, мину, коли вже міняєш, то хоч корінь маз залиш, а? Мазайлові здалося, що замість дядька Тараса він бачить ще 4-го діда з квачем. Отож, коли Тарас торкнувся Мазайла, тому здалося, що цей дід задавить його. Скочив і не своїм голосом. Ой, залишаю корінь, тільки не чіпайте мене, діду, не чіпайте мене, боже мій, боже мій. Прекрасно. Ми на цей корінь придумаємо безподобну фамілію. Хто голосує за цю резолюцію? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хто проти? 1, 2, 3. Рина, баронова козино, заплескали. Оповіщую конкурс. Тьотя вписувала нові прізвища, що їх вигукували. Мазов. Ну й прізвище. Мазов, Лазов, Лоза, Залоза. А по-моєму, кращого не буде, як Зайломаз. Зайломаз! Зайломаз? І що різнить Зайломаза з Мазайлом? Що? Однаково. Краще Мазеленський. Та де ж там однаково? То ж Мазайло, а то Зайломаз. Демазе. Демазе – це не французький штип. А ми, люди, слава Богу, русські. Рамзес – класичне прізвище. Рамзес? Може, Рамзесов? Може, давайте краще Рамзесов? Милі мої люди, Рамзесов Кадиров, а? А де корінь мав? Геть Рамзесова, кореня нема. Фон Мазал. Розамай Арзамасов. Краще Мазайловський. Нахоже на гетьман Виговський. Польське прізвище. Хто ж пропонує? Ну, тоді Мазайлович. Гетьман Самойлович. Щоб було похоже на Майсей Мазайлович, що вже торгує у нас в курську і нашу московську вимову псує, ні за що. Мазайленко, Мазайленко. Гетьман Дорошенко. Хватить уже, хватить. Дайте другим сказати. Мазанський. Боже мій, я знаю, Мазєнін. Похоже на Єсенін. Мазєнін, Мазєнін. Прекрасно, геніально, Мазєнін. Вам нравится, Мина Мазєнін? Діти мої. Діти мої. Діти мої. Я б ваші прізвища всі забрав би на себе і носив, проте можна тільки одне носити. І мені здається, Мазєнін найкраще. Ура! Ура! Завіса. Ми закінчили. Далі в нас буде четверта дія наступної неділі. Я надіюсь, що вже нічого ніяк не зміниться. І вона таке буде. Я дуже вам усім дякую. І дякую нашим двом донорам, які нам закинули гроші. І я, здається, навіть підозрюю, хто це. В нас є 5 тисяч гривень на карті. Я вам дуже дякую. Ми обов'язково напишемо, що ми про вас і згадаємо. Лайкайте нас, підписуйтесь в Твіттері, в Ютубі. І розказуйте про нас, якщо вам сподобалось. І пишіть ваші враження, як вам було сьогодні. А зараз тікайте, бо я відчуваю, що хтось вже витягає флейту. Або губну гармошку. О, ти зазря про це сказав. Я зараз, блядь, просморкаюсь нахуй. Я сподіваюся, що єдине, що зміниться, це те, що я не буду хворіти наступного тижня. Я сподіваюся, що до наступного тижня територія Курську буде звільнена і організується українська націоналістична кухня. Я вас попереджала. Андрій,
Привіт, а ти можеш поширити гурті музику для нашої новели? Да, ну, хай люди слухають. Ні, не треба. На жаль. Рано. Рано? Рано, ну, мені це треба електропіано вмикати, а я їбав. Тобі не треба електропіано, тобі треба всього лише флейти. Та яке піаніно, у нього лапки, він видрав, яке піаніно, блядь. Воно там понатискає, там шопена вийде, хуйня. А ти уяви, як... Усім дякую, що були з нами. Зустрінемось наступного тижня. Бувайте! Бувайте!